Розпочались слухання о 14:30. Учасники реєструються. Сьогодні у нас відбуваються громадські слухання щодо плану екологічного та соціального управління в рамках проєкту підвищення енергоефективності в секторі централізованого теплопостачання, який впроваджується в місті Тернополі. Тернополянин Денис Милий запропонував голові зборів обрати лічильну комісію. Обрати першу місію, що обрати зараз секретаря, це не громадська комісія. Три особи. Головуючий зараз має поставити на голосування питання створення. Ну, перше, секретаря треба ще раз проголосувати. Добре, нема проблем. Потім друге. Я знаю. Добре. Є, я знаю, читав. Я хочу поставити ще раз на голосування питання обрання секретаря. Я запропонував, шановне товариство, будь ласка, послухайте. Я запропонував Захарків Мар'яну Володимирівну, аналітика з інвестицій. Хто за? Тримаємо, не опускаємо руку. На даному етапі я не можу зрозуміти, тому що озвучено було громадські слухання на рахунок, так як звучить модернізація централізованого теплостачання міста Тернополя. Але судячи по тому, на громадські слухання воно навіть і близько не схоже, тому що не дотримується регламенту ніякого. Тернополянин Богдан Брич разом із головою зборів Олександром Лазарчуком з'ясовують порядок формування зборів громадських слухань. 10% має бути членів громадських організацій. Є положення, це комісія мають. Так. Хвилиночку. Це тоді, коли громадські слухання ініціює громадські. А ми ініціюємо як представники підприємства. Ви не приватне підприємство, ви є створений органи, тобто громадою, законі, що написано на комунальне підприємство. Тернополянин Андрій Юрик вносить пропозицію включити у порядок денний громадських слухань питання щодо торф'яних котелень. Пропозиція про закриття торф'яних котелень Тернополя. Саме пункт. Ви можете внести свою пропозицію, щоб ми її внесли в протокол? Ми вислухаємо і тоді будемо приймати рішення, чи голосувати, чи ні. Я пропоную поставити питання на початок про заборону. Перше ми цим, а потім ми їх послухаємо. А потім можна говорити, я розумію, ми не можемо дійти до якогось. Ви не хочете? Дана вказівка головуючому, щоб цього питання ніде не фігурувало про закриття котелень. Всього-навсього. Тільки одне єдине питання. Йому на самому початку дана установка, щоб цього питання ніде не фігурувало. На жаль, в Тернополі є дуже болюче питання щодо модернізації котелень і переобладнання їх на турф. Але цей проєкт конкретний, він не стосується цього питання. Люди, на жаль, були введені в оману місцевими ЗМІ щодо суті питання і прийшли протестувати проти саме переобладнання котелень на торф. І вони не бажали вислухати по суті питання, які будуть впроваджуватися в рамках цього проєкту. Світовий банк в рамках цього проєкту не працює з жодним торф'яним або вугільним обладнанням. І ми намагалися донести це до всіх громадян, що зібралися, але, на жаль, вони не захотіли нас почути. І складається така ситуація, що місто може взагалі втратити можливість модернізувати саме газове обладнання і перекласти магістралі, які вже дуже зношені, на нові попередні ізольовані труби, якщо не буде дотримана процедура ознайомлення громадян. Люди, не зрозумівши того, що проєкт, який ми пропонували, не забажали його слухати, тому що я вважаю це через те, що якісь невідомі особи, можу сказати, в мережі Facebook вчора, сьогодні закинули інформацію, що на цих громадських слуханнях буде обговорюватися питання реконструкції котелень під торф. Це абсолютно не має ніякого відношення даний проєкт до торф'яних котелень. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини.